Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 лютого. Сьогодні у випуску. Пенсійний допомогомобіль. Єдиний в Україні сервіс створено на Сумщині. Земельні, газові, релігійні. Понад 100 питань розглянули депутати міськради. На дитячу лікарню Святої Зінаїди чекає термомодернізація. 170 проєктів рішень та 12 депутатських запитів. У міській раді пройшло перше пленарне засідання 54-ї сесії. Депутати обговорювали земельні та газові питання. Про результати далі. На порядку денному 54-ї сесії міської ради 170 питань. Роботу розпочинають з депутатських запитів. Представники фракції «Батьківщина» пропонують вислухати пояснення представників ПАТ «Сумигаз» щодо встановлення індивідуальних лічильників у квартирах сумчан. На засіданні виконавчого комітету представниками «Сумигаз» було озвучено, що індивідуальні лічильники будуть встановлюватися відповідно до інвест-програми безкоштовно до квартир мешканців. Але нещодавно «Сумигаз» публічно заявив про те, що встановлюватись лічильники не будуть. Нехай представники «Сумигаз» на сесії пояснять, нададуть роз'яснення нам, нашим мешканцям, стосовно того, чи буде «Сумигаз» встановлювати лічильники і виконувати рішення уряду. У мене питання про тих жителів, більшість жителів міста Суми і громада, яка ви кажете, яка встановила счетчики за свій рахунок. Як ми з ними будемо поводитись? Ми зараз відстоюємо питання 3000 абонентів, чи скільки там, а що робити з 90 тисяч наших абонентів, сумчан, які встановили? Ми будемо їм повертати кошти? Напередодні секретар міської ради направив голові правління ПАТ «Сумигаз» запрошення на засідання сесії. Ми отримали інформацію. Начальник відділу канцелярії Оксана Лахоня повідомила, що, на жаль, ніхто не зможе сьогодні прийти на сесію, бо всі у відрядженні. І вибачилися. Значить, дивіться, будьте готові, шановні депутати, на позачергову сесію завтра або післязавтра. З одного питання. 27 депутатів запит підтримують. Наступний – про необхідність облаштування дороги та налагодження транспортного сполучення між медичними закладами. Дорога між дитячою обласною лікарнею і обласною лікарнею. Все ж таки ми просимо, щоб знайти можливість. Кошти потрібні для розширення дороги між лікарнями по вулиці Ковпака. Про цю проблему відомо і депутатам обласної ради. Ко мені, як депутату, обращаються десятки людей, і вони возмущені тим, що на сьогоднішній день абсолютно немає ніякого транспортного сполучення до цієї лікарні. Деякі чиновники на сьогоднішній день говорять, що це ведь обласна лікарня, пусть обласний совет цим тоді і пілкується. Я думаю, що сьогодні нам не стоїть розділяти наші, не наші, городські, обласні. Ведь это наши все люди, это наши избиратели, и мы должны приложить все усилия, если нужно, и совместные, чтобы именно к этим двум больницам было транспортное сообщение. Запит підтримують 26 депутатів. Далі переходять до питань порядку денного. Більшістю голосів приймають рішення про виділення 11 земельних ділянок учасникам АТО. При розгляді рішення про надання в постійне користування земельних ділянок громаді Євангельських християн Церква Різдва виникають суперечки. Проти виступають жителі навколишніх будинків. От нас стоянка знаходиться в 5 метрах. Ми виходимо з під'їзду і вбираємося в стоянку. Зараз передають землю під стоянкою, і за стоянкою передають регіональній громаді постійне користування. У нас взагалі не виділена придомова територія. Сумчани вимагають вилучити з рішення слова «надати у постійне користування». Представники релігійної громади наголошують, на земельні ділянки не претендують і готові повернути їх одразу після закінчення будівництва церкви. Вони нам не потрібні, це вимоги архітектури, вони не потрібні нам. І тому все, що буде на цих ділянках, це буде трава. Право постійного користування не дає змоги розпоряджатися землею, говорить керівник профільного департаменту. Забудова земельної ділянки повинна враховувати підходи, під'їзди, парковки і таке інше. Для отримання містобудівних умов і обмежень, для забудови в межах тих, які є на даний час на праві власності даної земельної ділянки у церкві, необхідно формально оці стоянки, парковки і таке інше.
Після завершення будівництва ми, як домовлялися на круглому столі з депутатами, з громадськістю, після завершення будівництва земельні ділянки будуть повернуті територіальній громаді міста Суми. Міський голова пропонує внести зміни до проекту рішення і обмежити термін користування земельними ділянками. До реєстрації права власності на культову споруду. Проект рішення в новій редакції підтримує більшість депутатів. 28 за. За схвалення проекту рішення про добровільне приєднання Піщанської сільської ради до територіальної громади міста Суми голосують 25 депутатів. Ми сьогодні затвердили, можна сказати, наш план подальшої дії. Я думаю, що далі ми будемо вже процедурні моменти проходити і організовуватися. І в цьому році обов'язково ми будемо виходити на остаточне рішення щодо створення об'єднаної територіальної громади. Більшість депутатів міської ради підтримала звернення до жителів міста Суми, в якому закликала священиків та парафіян виявити громадянську зрілість, вийти з підпорядкування Московського патріархату та підтримати Православну церкву України. Натомість звернення до генерального прокурора, голови СБУ щодо недопущення тиску на підрозділи Національної поліції не набрало достатньої кількості голосів. Тетяна Остіпан, Євген Сердюк, Костянтин Гусєв, АТВ. Встановити у Сумах понад 3 тисячі індивідуальних лічильників газу. Це передбачено інвестиційною програмою ПАТ «Сумигаз» 2018 року. Проте, говорять газовики, сумчани свідомо відмовляються від індивідуальних приладів обліку газу і пояснюють це економією. Причиною відмови сумчан від індивідуальних лічильників представники «Сумигазу» називають постанову Кабміну від 30 січня, згідно якої норми споживання блакитного палива знизили втричі. Оскільки Кабінет міністрів прийняв норму 3,29, то споживачам просто багатьом невигідно споживати газ за приладами обліку, тому що фактично споживання виходить 5, 6, 7, 8, а дуже часто і 10 кубів на одну особу. На сьогодні встановлено 10% запланованих цих лічильників. Також за останній рік у нас є понад 100 відмов споживачів офіційних від встановлення індивідуальних приладів обліку. Індивідуальні лічильники газу цього року мають встановити у 3225 квартирах. Скористатись послугою можуть будинки, де вже почали або не завершили встановлення індивідуальних лічильників. Перелік будинків є на сайті ПАТ «Сумигаз». Субсидія живими грошима. Майже 37 тисяч сімей у Сумах отримують таку допомогу вже в березні. Що потрібно для цього робити і куди звертатися, дивіться далі. Дві постанови Кабміну, дві моделі монетизації. Перша, коли субсидія надходить на рахунок Ощадбанку і звідти на оплату комунальних послуг. І друга, коли люди отримують гроші на картку і платять самі. Останній варіант стосується тих, хто отримує субсидії з жовтня. Всі одержувачі житлової субсидії, які отримують її з початку опалювального періоду, тобто з жовтня 2018 року, нараховану субсидію за лютий 2019 року отримують коштами. По тим отримувачам, які є пенсіонерами, субсидія буде виплачена їм до пенсії, разом з пенсією. Окремо буде відомість для виплати пенсії, окремо відомість для виплати готівки, але вона буде йти в одну дату із розміром пенсії в одну дату. Тобто, якщо пенсіонерну карточку, що банка отримує пенсію, то туди піде і субсидія, звичайно, звичайно. Особи, які не одержують пенсії, зможуть отримати готівкові кошти у будь-якому відділенні Ощадбанку, як грошовий переказ, через внутрішньодержавну платіжну систему «Швидка копійка» або на поточні рахунки в Ощадбанку. Розмір субсидії і яким шляхом отримати гроші – про це субсидіантів повідомить «Укрпошта». Скорее всего, будет даже ситуация, когда мы уже вручим субсидию, а чуть позже принесем объяснение. Есть такая вероятность, как бы, ну, мы это не скрываем, потому что субсидию мы начнем вручать 4 марта, и там, если будет уже попадать человек под выплату в самых первых периодах, а письма еще не придут, то мы письмо донесем чуть позже. Да. Оправдываем чуть раньше. У соцзахисті наголошують, для тих, хто отримує субсидію живими грошима, скасовується можливість вносити лише обов'язкову плату. Тобто, отримавши кошти за березень місяць, отримувачі субсидій проплачують іншу всю суму за житлово-комунальні послуги відповідно до нарахувань підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, з урахуванням цієї ж суми, яку вони отримують. Для тих, хто звертався із січня, буде діяти інша модель монетизації.
реєстри передаються до Міністерства соціальної політики отримувачів субсидій, ПАТ «Ощадбанк», і далі вже ПАТ «Ощадбанк» проводить фінансування підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, і надалі повідомляє мешканців. Тобто два, на сьогодні, поки до травня, два таких механізми. Що стосується заборгованості? Це питання, які задаються. Значить, заборгованість буде рахуватися тільки на травень місяць, тобто коли сім'я має просрочену виплату більше, ніж місяць і на суму більше, ніж 340 гривень, то такі сім'ї отримувати житлову субсидію на слідуючий період не будуть. Посадовці розповідають, кому і в яких випадках не потрібно додатково заповнювати декларацію. Пенсіонери, які виходять на пенсію в періоді отримання субсидії, можуть написати заяву довільної форми, не заповнюючи при цьому бланки заяви і декларації, і також будуть отримувати субсидію тільки з розміру пенсії. Нововведенням є також і те домогосподарства, які є, складаються тільки з непрацюючих, непрацездатних громадян, це пенсіонери, вони своєчасно або не хотіли, або не було потреби подавати на понаднормову площу, то також в періоді отримання субсидії можуть заяву довільної форми написати і отримувати субсидію вже на понаднормову площу. Урядом буде здійснено пілотування двох моделей монетизації паралельно. За результатами аналізу їх ефективності прийматиметься рішення щодо впровадження однієї з них з травня 2019 року. Анна Світлична, Ігор Морозов, АТВ. Єдиний в Україні сервіс створено на Сумщині – пенсійний допомогомобіль, де мешканці сіл можуть отримати консультації з будь-яких пенсійних питань, розпочав свою подорож областю і селища Сад. Найбільше людей турбує індексація пенсій. Вже з 1 березня українці отримують свої виплати у нових розмірах. Зранку в центрі селища Сад, що в Сумському районі, зібрання місцевих пенсіонерів. Люди прийшли на виїзний прийом, який спеціалісти пенсійного фонду проводять у спеціальному автомобілі. Хотів узнати, як розчитується пенсія, ну, після переіндексації березня місяця, наскільки і як вона увеличується. Я хотіла дізнатися, яка мені буде доплата при рахуванні пенсії з 1 березня, так як обіцяв уряд нам підвищити. Пенсійний допомогомобіль – унікальний сервіс для виїзних прийомів громадян. Його вперше створили на Сумщині саме для допомоги мешканцям сіл. Так, у нас сьогодні пілот. Так, ну, пілот вдалий, все працює, є можливість і роздрукувати, і побачити актуальну інформацію. І приємно, що якраз напередодні того перерахунку, якого всі давно так очікували. Сьогодні ще лютий місяць, а ми вже провели перерахунки з березня, і зараз ми маємо можливість роз'яснити людям уже результати цього перерахунку. Ми оснащені принтером, є у нас доступ і до нарахування пенсій, надати інформацію актуальні і про стаж людини, і про заробітну плату, яка враховується, а також пояснити розмір страхового стажу. Садівський селищний голова розповідає, на території селищної ради проживає 4 тисячі громадян. З них понад 900 – це пенсіонери. Про виїзний прийом людям повідомили завчасно. Це дуже добре. Мені, як сільському голові, от, що наші люди зможуть сьогодні нікуди не їхати, а на місці визначитись, узнати свої реалії по пенсіях і на ті питання отримати відповідь, які їх цікавлять. Знаєте, це не тільки для саду потрібно, це потрібно для тих віддалених сел. Людина в будь-якому хуторі прийшла туди і вона узнала, бо вона сьогодні не за станом здоров'я не зможе доїхати у місто і щоб отримати, та ще в черзі постояти. Тому це дуже на сьогоднішній день слушне і важливе питання. Оцінити ефективність роботи першого в Україні пенсійного допомогомобіля приїхали представники обласної влади та очільник Пенсійного фонду України. А що ви робите, якщо не секрет? Можна поцікавитися? Що я роблю? Прийшла спросити, який стаж, скільки буде повищення пенсії. Ага. Все ж таки, кожному хочеться, щоб додавали. Добавлять, 100% добавлять. Все-таки мені об'яснили, дуже добре, що приїхав автомобіль, не треба нікуди ходити. У мене була пенсія 2854, а буде, мені дівчатки сказали, 3200.
Вже й забула скільки. Ну, добре. Ну, дуже довольна, що приїхали. Не треба нікуди ходити. Дуже хорошо обслужили. Виїзна мобільна приймальня облаштована як найсучасніший стаціонарний офіс, розповідає начальник обласного пенсійного фонду. У допомогу мобілі можна прийняти заяву, відсканувати документи, видати довідки і надати роз'яснення. Відмінність цього проєкту в тому, що він адресно їде заради конкретних людей, де наші технічні можливості дозволяють обрати той список людей, де ми бачимо прогалини в стажі. Їдемо спілкуватися, отримувати документи, можливо, робити запити навіть в інші держави, в архіви по ліквідованим підприємством. Тому він і названий «Допомога мобіль», тому що ми реалізуємо саме функцію допомоги. Допомога у пенсійних питаннях украй потрібна. Це показав автоматичний перерахунок за стажем для працюючих громадян, який виконали у квітні минулого року. За його підсумками, у пенсійному фонді перерахували понад 80 тисяч пенсій, і 51 тисяча пенсіонерів отримали свої підвищення. У березні відбудеться індексація пенсій у зв'язку зі зростанням цін. Середнє підвищення у нас в області буде складати понад 500 гривень. Стосуватиметься більш 270 тисяч наших пенсіонерів, це 90%. Сервіс, впровадження якого було заплановано на Сумщині, дуже зручний і актуальний, говорить голова Сумської облдержадміністрації. Це те, що це було заплановано заздалегідь, і те, що коли приймався закон про розмитнення так званих автомобілів з єврономерами, це вже було продумано, закладено, те, що була індексація прописана в законі. Це говорить про те, що це робиться не під вибори, як хтось там собі думає, це заплановані заходи, які підвищують життєвий рівень громадян. Індексація або осучаснення пенсій надалі відбуватиметься автоматично кожного року. Крім того, у березні українці вперше разом із пенсіями отримають кошти монетизованих субсидій. Я надзвичайно вдячний сумському нашому управлінню Тетяні Володимирівні за те, що все-таки було проявлена відповідна ініціатива, і ми отримали такий новий підхід до надання послуг. Щодо пенсійних перерахунків, у квітні вони автоматично відбудуться для працюючих пенсіонерів, у яких є неврахований трудовий стаж. А з 1 липня і з 1 грудня цього року пенсії перерахують у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумську міську дитячу клінічну лікарню Святої Зінаїди обрано об'єктом програми із енергомодернізації закладів бюджетної сфери. Які заходи заплановані в рамках проєкту та які кошти для цього залучені – далі в сюжеті. Дитяча клінічна лікарня Святої Зінаїди збудована у 1896 році. Сьогодні триповерхова будівля потребує комплексної модернізації. В рамках проєкту німецького товариства з міжнародного співробітництва обрано два лікувальні заклади у Чернігові і Сумах. Один із них – клініка Святої Зінаїди. Для того, щоб був обраний цей пілотний об'єкт, попередньо у місті було виконано енергоаудит усіх міських лікарень міста Суми. І аналізуючи потенціал енергозаощаджень усіх лікарень, було обрано саме цей медичний захід. Враховуючи власне можливість реалізації заходів з енергозбереження, отриману економію у грошовому та натуральному вимірі. Для реалізації проекту була організована робоча група за участі міжнародних експертів, представників проєктувальної організації, виконавців робіт, керівництва лікарні та міської влади. Вже виконана проєктувальну частину. Роботи мають розпочати навесні. Допомогу Сумам надаватимуть фахівці міжнародної австрійської компанії «Дельта». І сьогодні я задоволений, що у нас сьогодні є представник якраз австрійської компанії по енергоаудиту. І сьогодні якраз ми плануємо обговорити вже більш детальні кроки, практичні кроки по впровадженню заходів по енергозбереженню, енергоменеджменту в лікарні. В рамках грантової програми німецького уряду наприкінці минулого року лікарні було перераховано 120 тисяч євро для впровадження заходів з термомодернізації. Реалізація всієї програми становить 300 тисяч євро. Міська рада долучається до співфінансування проєкту, її внесок – 100 тисяч євро. Також, за словами Володимира Войтенка, планується залучати кредитні кошти Північної екологічної фінансової корпорації в сумі 500 тисяч євро. Тут у нас повна співпраця якраз з німецькими колегами, які також повністю зацікавлені в контролі і в якості виконаних робіт. Ну, звичайно, що я також це питання на особистому контролі тримаю, так що працюємо. Ну і звичайно, що коли будуть задоволені наші люди, сумчани, маленькі сумчани – це найголовніше. І якраз головна задача – створення комфортних умов перебування наших маленьких сумчан.
У міській дитячій лікарні планується облаштувати індивідуальні теплопункти, утеплити будівлю і замінити вікна. Ірина Коплик, Ігор Морозов, АТВ. Масляна йде, на всі суми гуде. Скуштувати смачних млинців, досхочу поспівати пісень та помірятися силою і кмітливістю в конкурсах сумчани та гості міста матимуть змогу 3 березня. Саме тоді у парку Кожедуба відзначатимуть Масницю. Сирний тиждень починається за 7 днів до Великого посту і закінчується Прощеною неділею. Таким чином, у 2019 році українці почнуть святкування Масниці 4 березня, а завершать 10-го. У Сумах святкування розпочнеться 3 березня в парку імені Кожедуба. З 10-ї години вже в парку працюватимуть майданчики торгівельні, а з 11-ї на великій сцені будуть розваги, ігри, конкурси, обряди, все концертні програми, все те, що стосується саме народного гуляння. Окрім основної сцени, безумовно, що будуть у нас працювати інші локації, дуже багато буде спортивних змагань для маленьких, для дорослих. Конкурси на жіночу кмітливість і чоловічу силу, вокальні і жартівливі, триватимуть до 17-ї години. Крім того, відбудеться традиційний чемпіонат з гирьового спорту та обряд спалення опудала. А ще на сумчан чекає широкий асортимент млинців. І млинці будуть також і в конкурсах розігруватися, і потім у нас переможці і учасники в конкурсі всі одарюються призами, солодкими подарунками, втішними, і потім для переможців, безумовно, також це буде. Тобто, як завжди, ми хочемо робити позитив. Саме тому для безпеки учасників гуляння від конкурсу зі стовпом організатори знову відмовляються. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, Костянтин Гусєв, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та добрих новин. До зустрічі на АТВ.